Вітаю! В ефірі новини АТН, у студії Лариса Говина. Коротко про головне. Живе здесь ритуальщик. Нічого плохого. Всім всі допомагали. Стрілянина на вулиці Танкопія. Біля під'їзду житлового будинку вбили директора бюро ритуальних послуг. Правоохоронці шукають кілера. Нецензурні вислови та бійки у суді. На засіданні у справі директора Гуцянського лісового господарства сталися сутички. У мене другого виходу нету, як, ну не знаю, палити їх, і що чого, як-то привести, я не розумію просто. В той момент, коли моєму дитину інгалятор треба, щоб подихати, я вже не розумію, о чому йде річ, я буду їх давити. Суд обрав запобіжний захід головному захиснику сільської дороги у селі Заудя під Чугуєвом. Аби підтримати чоловіка, в Харків приїхали його односельці. Тепер детальніше. Вбивство на нових домах. Директора бюро ритуальних послуг при міському цвинтарі номер 3 застрелили біля під'їзду житлового будинку. Сталося все на вулиці Танкопія. Подробиці з місця події розповість Христина Асика. Повідомлення про те, що на вулиці Танкопія сталася стрілянина, надійшло до поліції близько 17:30. За інформацією поліції, того вечора 48-річний чоловік приїхав до будинку з водієм. Коли вони виходили з машини, невідомий відкрив вогонь по обом. Пролунало щонайменше 3 постріли. Пістолет був з глушником, тож мешканці багатоповерхівки звуків пострілів не почули. Побачили, коли вже поліція стоїть? Нічого не чули. Не постріли, ані нічого такого. Нічого. Кілька куль поцілили чоловікові у живіт. Він помер до приїзду швидкої. У водія нападник не влучив. Загиблим виявився директор бюро при кладовищі номер 3 Віталій Шульга. У будинку по вулиці Танкопія із родиною мешкав багато років. У нього залишилася дружина та 3 дітей. Живе тут ритуальщик. Нічого плохого. Всім всі допомагали, всі, хто там десь там, ну, умирав, то всі обращалися. Вбивця після стрілянини зник в напрямку проспекту Петра Григоренка. У Харкові ввели в дію операцію «Сирена». За даним фактом, слідчим управлінням внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу з додатковою кваліфікацією вбивства на замовлення та 2 та більше осіб. За даними поліції, нападнику на вигляд близько 30 років. Зріст 175-177 сантиметрів. Спортивної статури, одягнений в чорну куртку з високим коміром до очей. Чорну шапку, можливо, з малюнками білого кольору. Сьогодні на вході в під'їзд будинку, де сталася стрілянина, розклеєні оголошення про розшук зловмисника. Люди кажуть, і досі не можуть оговтатись від жаху. Адже рівно рік тому, в середині січня минулого року, двоє невідомих у масках напали на заступника гендиректора «Харківобленерго», який мешкає у цьому ж будинку. Він – сусід, вбитого напередодні. Нападників досі не знайшли, справа не рушила з місця. Вже тоді люди припускали, що зловмисники могли просто переплутати його із загиблим напередодні. Та казали, що йому неодноразово підпалювали автівки. І ось тепер, мовляв, кілери дісталися до того, хто їм був потрібен. Дуже хороший, да, хороший чоловік. Что-то помешало в чому-то. Стріляли в чоловіка саме біля автівки Олександра. Він змиває з машини залишки спеціальної речовини. Про те, що біля під'їзду лежить закривавлене тіло сусіда, дізнався, коли на місце прибули правоохоронці. Просто безпреділ. Безпреділ. Жалко парня. Хороший чоловік був. Віталій Шульга на міському цвинтарі номер 3 працював з 94-го року. Проте, чи погрожували чоловікові вороги, тут не знають. Давно працював, 20 років, більше 20 років. Коли взагалі ви дізналися? Та що сталося? Вчора. У поліції кажуть, за вчинення злочину нападнику загрожує покарання у вигляді тюремного ув'язнення на строк до 15 років або ж довічне позбавлення волі. Євгенія Петрова, Христина Асика, Олексій Антонов, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості.
Перші слухання у справі Віктора Сиси відбулися у супроводі нецензурної лайки та сутичок. Аби не допустити трагічних наслідків через бійки прихильників лісника і його опонентами, у суді чергували кілька десятків поліцейських та спецпризначенців. Який запобіжний захід обрав суд та чи відсторонив чоловіка від посади, знає Аліна Тюхай. Ганьба! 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 Це зустрічають скандально відомого лісника Віктора Сису. Московський суд мав ухвалити рішення щодо того, чи відстороняти Сису від посади директора Гутянського лісгоспу в рамках кримінального провадження за підозрою у службовій недбалості. Потрапити до зали Сиса спокійно не зміг. Почалася штовханина між його прихильниками та опонентами. Правоохоронці ледь впоралися. Щойно поліція вивела з зали суду одного з чоловіків, натовп зайшов до зали. І вже там сталася чергова сутичка, начебто за ось цей удар, який дістався активісту громадської організації «Потон» ще у коридорі. Как лесник может себе из бревен сделать 1500 квадратных метров дом? Вот где он покупал? Этот дом был построен до 2015 года, 16-го. Ну и что? А работал до 2018 года. Это мерзкая позиция. Защищать человека, который ваш воздух забирает чистый. Это фу просто, это мерзкая позиция. Просто. Напередодні Віктор Сиса стверджував, що підозри, висунуті йому, не обґрунтовані, тож він виступав категорично проти клопотання прокурора, який просив відсторонити Сису від посади. Таку ж позицію мали і його адвокати. Втім, суд вирішив таки відсторонити його на 2 місяці. Це рішення, запевнив Сиса, вони будуть оскаржувати. Слідчий суддя вважає, що відсторонення від посади необхідне для припинення кримінального правопорушення, причетності до якого він підозрюється, та запобігання ризику негативно впливати на хід досудового слідства та судового розгляду, шляхом впливу на свідків в цьому провадженні, а також знищення чи підробки документів, які мають значення для кримінального провадження. А тому клопотання про відсторонення від посади підлягає задоволенню. Наше предприятие працювало успішно. Я думаю, що в Харківській області дуже мало підприємств, які мають 18-20 тисяч гривень середню зарплату. Зараз, щоб ви розуміли, все паралізовано. Зараз підприємство повністю стоїть. Перший раз за останні 2 роки, от весь січень місяць, підприємство стоїть. Люди частично на своїх счетах, частично хтось працює, частично пішли вже потоки увольнені. Всі підозри у свій бік Віктор Сиса спростовує і називає необґрунтованими. Більше того, каже, що буде у суді відстоювати свою честь та гідність. Прокоментував Віктор Сиса і скандал з хабарем детективу НАБУ. Там повніша була підстава. НАБУ 2 роки вже питається, що то там доказати. А з приходом нової власті був дуже різко дана команда. Дати результат, і от вони питалися зробити результат, там була повніша підстава, тому що я нікому ніякої взятки не давав, нікому ні з ким не договарювався, і знаходився ще в 2-му місці. Коли до мене під'їхали сотрудники НАБУ, в мене не було ніяких грошей. Пізніше у цьому ж суді Сисі обирався запобіжний захід. Прокуратура клопотала на цілодобовому домашньому арешті. Адвокатки Сиси заперечували, адже, за їхніми словами, він має хронічні хвороби, знаходиться у декретній відпустці та має брати участь у судових засіданнях та слідчих діях НАБУ у Києві. Крім того, в нього вже забрали паспорти і він звітує детективу та прокурору щодо свого переміщення в рамках іншого кримінального провадження НАБУ. По-перше, це і основне, це те, що Сиса може впливати на свідків у кримінальному провадженні, які, на думку слідства, його побоюються. І тому саме цілодобовий домашній арешт унеможливить спілкування Сиси із свідками, які будуть у подальшому допитуватися в рамках кримінального провадження. Суд вирішив задовольнити клопотання прокуратури частково і обрав Сисі запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Аліна Тюхай, Роман Даніщук, агентство «Телевідіння новості». А ось головного захисника сільської дороги у селі Зауддя під Чугуєвом Ерванда Олексаняна взяли під варту на 2 місяці з можливістю внесення застави розміром 168 тисяч гривень. Таке рішення ухвалив Київський районний суд. Підтримати чоловіка до суду у Харків приїхали селяни.
Адже певні, якби не він, на їхню проблему і далі б ніхто не зважав. На тому, що Ерванда Алексаняна не можна лишати на волі, наполягали прокурори. Мовляв, він уже підпалив двері обласної адміністрації, коли йому відмовили у зустрічі з головою ОДА. А напередодні пообіцяв спалити техніку газовиків, яка розбиває дорогу у їхньому селі. Він у разі звільнення його з-під варти буде продовжувати доводити свій злочинний умисел до кінця з метою виконання його вимог, які він вважає законним. Вже два місяці триває протистояння мешканців невеличкого Зауддя під Харковом та газовиків, які важкою технікою розбили єдину дорогу, що поєднує населений пункт зі світом. До Зауддя не заїжджають ані швидкі, ані шкільний автобус. Померлого на початку січня односельця людям довелося виносити до траси на руках. Перед Новим роком один з мешканців, батько хворої на астму дитини Ерванд Алексанян, домігся зустрічі з президентом Зеленським. Той пообіцяв, що чоловіка прийме голова ОДА, а коли там відмовили, Алексанян підпалив двері установи. Його затримали, але відпустили під письмове зобов'язання. І лише після цього на проблему маленького населеного пункту звернули увагу. Автодор доправив 300 тонн асфальту, дорогу швидко відремонтували, але важка техніка газовиків знову рушила нею, розбиваючи вщент. Я об'являю, от всім говорю, мені без різниці, якщо вони будуть продовжувати таким образом, государство не буде обеспечувати то, що должен обеспечувати, тоді я вынужден сам це делать. У мене другого виходу нету, як, ну не знаю, полить їх, і що чого, як-то привести, я не розумію просто. В тот момент, когда моему ребенку в ингалятор надо, чтобы подышать, я уже не понимаю, о чем идет речь. Я буду их давить. Саме після погроз підпалити техніку газовиків Олександра затримали вдруге. Тепер він фігурант вже трьох кримінальних проваджень. Бунтівнику з Зауддя загрожує до 10 років тюрми. Підтримати чоловіка до Харкова приїхали односельці. Мовляв, якби не його відчайдушний крок на їхню проблему, і далі б ніхто не заважав. Ніхто би нічого не робив. Никто ничего бы не делал. Поговорили, может, грейдером бы счистили и сказали бы до свидания. Они ее за месяц ухайдокали так, что не проехать нельзя, только на тракторе надо ехать. Полиция приезжает каждый день, делают дороги, ну, там процветает все, делают, ремонтируют. Ну, как с ними бороться? Это просто бездействие. Наше государство не понимает, что власть имущие своим бездействием просто доводит людей. Просто бездействие. Мешканці Зауддя кажуть, і далі чергуватимуть на багатостраждальній дорозі, намагаючись не пропускати важку техніку. Анна Іванова, агентство телевидения новости. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Далі інвалідність. Вторая група зараз. Вторая група на год. Но надіюсь, що буде все нормально. Справу про напад на оператора харківського телеканалу призначили до розгляду. Постраждалий розповів, як почувається зараз після жорстокого побиття. Трасі, я бачу, куди летить пуля. Ну, якщо фільми смотрели, коли от ці огненні траси, от ці трасера є. Взаємодействие, підрозділення отрабатываем. Відбити ворожий наступ у складних умовах. Під Харковом пройшли масштабні навчання військових. Є велика проблема у дітей, які хворіють на цукровий діабет. Це потреба в інсулінозамісних препаратах, в самому інсуліні. А наша влада вирішила, що краще буде помирати із зірочками. Більше грошей на медицину та інші потреби, менше на новорічні забаганки. Харків'яни долучилися до соціального флешмобу. Подробиці у регіональному випуску вже за мить. Суд призначив до розгляду справу щодо нападу на оператора Вадима Макарюка. Його у червні побили під час сутичок на харківському ринку. Постраждалий каже, через важкі травми отримав інвалідність і продовжує лікування.
Ілля Альошкін, Олег Радченко, Михайло Базалей, Сергій Козлюк. Підозрювані у побитті оператора харківського телеканалу Вадима Макарюка. Напередодні до Київського районного суду прийшли троє. Сергій Козлюк та адвокат вдруге не з'явилися, оскільки до канцелярії суду надійшло клопотання, в якому значиться, що Козлюк на стаціонарному лікуванні, а адвокат зайнятий в іншому судовому засіданні, оголошується перерва. Це, на думку сторони державного обвинувачення, може свідчити про умисне затягування справи. Під час підготовчого судового засідання я попрохав суд скерувати відповідний лист до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії з метою вирішення питання щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності захисника. Вони всіляким шляхом, як на думку органу досудового розслідування та державного обвинувачення, уникають від кримінальної відповідальності та намагаються затягнути справу для того, щоб вийшли сроки притягнення до кримінальної відповідальності. На початку червня оператора Вадима Макарюка під час сутичок на ринку Барабашово жорстоко побили невідомі, після чого його з численними забоями забрали до лікарні. І вже там медики діагностували в нього інсульт. Внаслідок травм оператор Вадим Макарюк отримав інвалідність. Подалі інвалідність, втора група зараз. Вторая группа на год, но надеюсь, что будет все нормально. Писать не могу, с камерой не могу работать, потому что рука устает очень быстро, реально. Надів камеру. Хоча шкоду, нанесену здоров'ю, вже не повернути, каже адвокат потерпілого, будуть просити суд задовольнити позов на 600 тисяч гривень, аби покрити витрати на лікування. Сьогодні нам поданий цивільний позов до суду більш ніж на 600 тисяч гривень в якості компенсації отримати, але, звісно, шкоду, яка нанесена здоров'ю, жодними фінансами, жодним юридичним покаранням ми вже не повернемо. Трьом підозрюваним – Михайлу Базалею, Іллі Альошкіну та Олегу Радченко – за злочини середньої тяжкості, як показує практика, загрожує умовний термін, каже прокурор. Втім, від жодних коментарів журналістам підозрювані відмовляються. Козлюку може загрожувати до 7 років ув'язнення. Натомість потерпілий Вадим Макарюк каже, очікує від суду покарання сумісного з тяжкістю злочину. Вони мене чуть не вбили. От реально, вони мене чуть не вбили. У мене слов нету. Наступне судове засідання має відбутися 10 лютого. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. Пристрасті довкола найбільшого харківського ринку не вщухають. Представники однієї з конфліктуючих сторін озвучили свою позицію та зробили гучні заяви щодо тиску на підприємців. Опоненти ж назвали ці заяви необґрунтованими. Прес-конференцію підприємці зібрали, аби озвучити позицію щодо суперечок через торгові точки біля станції метро «Академіка Барабашова». Заявили, в адміністрації торгівельного центру тиснуть на орендаторів та примушують їх платити додаткові гроші. Було завершено конкретне розроблення, тобто те, що я вкладав гроші в ринок Барабашова, починаючи з 2006 року. Ми люди на цій землі, це наша спільна власність. І ми... Чому звернулися, чому нас асоціюють з міською радою? Тому що ми звернулися в свій представницький орган. Він повинен виконати ті повноваження, які там на нього покладені. У решти підприємців інша думка. Абсолютно конкурентоспособні ставки орендної плати существують на ТЦБ. На більшості харківських ринків ставки орендної плати существенно вище. Но мошеннических действий не було, то завжди продавалось право оренди. В адміністрації ринку, в свою чергу, називають заяви опонентів політичними та провокативними. Должно розслідуватися діло Лінькова, який самовільно займає об'єкт і вивозить товар в неізвісному напрямку. Должны розслідуватися ряд других дел. Виновні в збиєнні журналіста, виновні в самозахваті торгових об'єктів, виновні в дестабілізації ситуації на території торгового центру Барабашова, должны бути наказані. На думку сторін, крапку у суперечках мають поставити правоохоронці та представники Феміди, аби конфлікт вирішувався у правовому полі. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Відбити ворожу атаку та перейти у наступ в темряві – це навчання 54-ї окремої механізованої бригади на полігоні під Харковом. Військові задіяли танки та стрілецьку зброю – все, щоб відпрацювати злагодженість дій підрозділів. Адже на війні від цього залежить не тільки успіх бойової операції,
а й найголовніше – життя бійців. Заряджаємо ленту. Тут можна вести вогонь. Воїн із позивним «Ганс» у 54-й бригаді служить більше 2 років. Має бойовий досвід. Розповідає, як влучають по цілях у темряві. Трассер, я бачу, куди летить пуля. Ну, якщо фільми дивилися, коли ось ці огненні траси, ось ці трассера є. Взаємодействие підрозділення отрабатываємо. Стрельбу. Ну, стрельби там ми і на фронті багато стріляємо. Ось так стріляють трасерами. Цей бій навчальний. Втім, умови максимально наближені до бойових. Броня, броня, я вікінг, прийом. Нині бойові дії, говорять військові, ведуться переважно в обороні. Зважаючи на це, і розробляли легенду навчань. Мій взвод в обороні, його завдання – відбити наступ противника, зупинити його і дати можливість іншим підрозділам перейти до контратаки. На даному етапі в мене є озброєння БМП-1, кулемети і стрілкові вооруження. Я вважаю, що найголовніше – це взаємодія, гарний зв'язок, ну і взаєморозуміння екіпажу, щоб ми розуміли один одного з півслова, тому що у сучасному бою усе вирішує час, там долі секунд. Вогневі засоби на взводному опорному пункті противника виявлено. 3 БТРа, протитанковий ракетний комплекс та танк противника. Ці освітлювальні боєприпаси на парашутах допомагають підрозділам танків та бронемашин вести розвідку та навестись на ціль. Під час навчань перевіряється готовність бригади до одного з найскладніших видів бою – наступу у темну пору доби. Підрозділ, який умовно стоїть в обороні, буде відбивати атаку, а противнику буде нанесено ураження умовно силами артилерії, яке підтримує цей підрозділ. Потім буде проведена артилерійська підготовка контратаки і піпетинці артилерії, механізована рота, яка, за легендою, знаходиться у резерві командира батальйону, наносить контрудар. На навчання приїхали керівники військових підрозділів, що входять до оперативного командування «Схід» та представники Національної гвардії. Наразі силовики виконують спільні завдання у зоні бойових дій. Враховуючи безумовно досвід АТО, досвід операції об'єднаних сил, які наші підлеглі отримали на протязі майже 5 років, сьогодні, на початку 2020 року, вони продемонструють особливості підготовки підрозділів військових частин вночі. Цей навчальний бій із використанням озброєння танків, бронемашин піхоти та стрілецької зброї – частина бойового злагодження. Після батальйонних та бригадних навчань бригада виконуватиме бойові завдання у зоні операції об'єднаних сил. Юлія Губська, Вадим Максименко, агентство «Телевідня новості». Давайте лікувати дітей із бюджету, а на ліхтарики збирати гроші в інтернеті. Із таким гаслом на плакатах харків'яни вийшли на центральні вулиці міста. Хочуть привернути увагу міської влади до найважливіших проблем і закликати до економії на новорічних забаганках. Дмитро хворіє на діабет 25 років. Аби хоч якось протистояти хворобі, змушений постійно шукати ліки по аптекам та просити лікарів виписувати рецепт. Держава покриває близько 30% витрат. Каже, взяв до рук плакат для того, щоб звернути увагу містян на проблеми, яким міська влада не надає належної уваги. Я вийшов зараз з цим плакатом для того, щоб звернути увагу нашої влади на те, що в нашій області і також в самому місті Харкові є велика проблема у дітей, які хворіють на цукровий діабет. Це потреба в інсулінозамісних препаратах, в самому інсуліні. Наша влада вирішила, що краще буде помирати із зірочками. Кирило Яковлєв, організатор флешмобу, каже, ідею запозичив з інтернету. Цікаво було дізнатися, як реагують харків'яни. Прагне, аби у їхній свідомості починалися зміни.
Когда я вижу лампочки, которые стоят 75 миллионов гривен, да, Новый год нужен, я не спорю. Но, опять-таки, можно же выбрать другой подход. Можно обратиться к предпринимателям, которые, я уверен, со своей рекламой с удовольствием бы бесплатно повесили бы эти все гирлянды. И когда люди начнут задавать правильные вопросы, да, власти, ну, в данном случае горсовету, почему я в больницу иду и должна тратить свои деньги... Тим часом антикорупціонери кажуть, вартість зоряного неба завищена щонайменше у 5 разів. Залишає бажати кращого і якість самої ілюмінації. А цьогорічні рекордні витрати на прикрашання міста просто недоречні. Наприклад, там 63 мільйони – це затрати на ремонт поліклініки і лікарень. Соответственно, мы знаем, я лично, да, там, каждый из нас периодически, к сожалению, попадает в больницу или в поликлинику, и мы видим там нет отсутствие отопления, отсутствие питания, извините, заколоченные туалеты и невозможность просто базово находиться там часто для жителей города. Но это про приоритеты, потому что даже, извините, вместо этих двух гирлянд на Сумской и на Пушкинской можно было навести порядок, ну, порядка, там, я думаю, 10 больниц или поликлиник. Подібні акції на тему болючих питань міста планують проводити і надалі. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості. Водохреще та початок наступного робочого тижня в Україні будуть сонячними. Щоправда, на заході очікується суттєве зниження температури вночі. В Карпатах – до мінус 9. У більшості регіонів країни морози не тріщатимуть ані в день, ані в нічні години, без опадів та по весняному тепло. На Харківщині субота буде переважно похмурою, в день стовпчик термометра покаже плюс 3, вночі температура поповзе вниз до мінус 2 градусів. В неділю містяни та мешканці області почнуть відчувати прихід антициклону в Україну. Сонце частіше з'являтиметься з-за хмар, синоптики обіцяють, що про опади можна не перейматися і спокійно прогулятися в найближчому дворі чи парку, аби насолодитися свіжим повітрям. Понеділок 20 січня також буде сонячним та малохмарним. Ви дивилися новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Лариса Говина. До побачення.